Важливе питання, тому що фахівці зазначають, що здоров'я нашого серця на 75% залежить саме від нашого способу життя і, зокрема, від способу харчування. Так от сьогодні ми в цьому повністю розберемося, і у кого особливо підвищений тиск, будь ласка, дивіться уважно, тому що це вже певні дзвоники. Так, і хочемо зазначити, що за рахунок серцево-судинних захворювань є перше місце таке от серед нашого населення зі всієї планети, перше місце по захворюваності. І сьогодні ми розберемося з тим, що це виникає не через те, що ви там погано харчуєтеся, а ще є ряд причин, про які треба не забувати, на які треба звернути свою увагу, і все ж таки зробити так, щоб наше з вами серце билося в правильному ритмі. І сьогодні в цьому нам допоможе наша сьогоднішня ранкова гостя Лідія Невмержицька, лікарка. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось бачите, така цікава тема стосовно того, що організм, який ніколи не зупиняється, це наше серце, і ми часто про нього забуваємо, бо якось так ставимося, ну, є та й є. Ось, а давайте розпочнемо з того, що ще, окрім того, що ми неправильно харчуємося, може впливати на його погану роботу. На роботу серця впливає купа факторів. Це не один фактор, який може привести до захворювань серцево-судинної системи. Це і захворювання 21-го століття, надмірна вага та ожиріння. Це гіподинамія, яка знову ж таки приводить до надмірної ваги та ожиріння. Це підвищений артеріальний тиск, який є фактором ризику номер один серцево-судинних захворювань. Це і підвищений холестерин, гіперхолестеринемія, теж приводить до розвитку серцево-судинних захворювань. Що стосується саме харчування, то це також досить важлива складова, адже якщо ми будемо відноситись до їжі як до таблетки також, то вона буде нас лікувати. Якщо ми будемо приймати їжу безконтрольно, їжу, яка нам не потрібна, а яка є з надлишком потрапляє в організм деякі органічні речовини, то, звичайно, це буде приводити вже до і серцево-судинних захворювань, і до інших захворювань також. І, звичайно, з їжею пов'язаний і підвищений холестерин, і надмірна вага, і серцево-судинні захворювання. Ви сказали про те, що підвищений тиск – це вже перші такі дзвоники, перший показник ризику. У мене, як правило, спостерігається саме підвищений тиск. І гіпертонічні кризи були. Чому? Ви знаєте? Я не знаю. От давайте сьогодні розберемося. Дивіться, у нас є тонометр сьогодні. Давайте спочатку зрозуміємо, як правильно виміряти тиск, тому що я, чесно кажу, не дуже часто це роблю, хоча, напевно, треба. Так, ми, якщо правильно я розумію, ми саме надягаємо на робочу руку. Тобто той, якою ми пишемо, так, зазвичай, так? Угу. Це виходить права. Так. Ось так. Взагалі, ось таки, знаєте, зараз глядачі, цікавий момент відбувається, що ми все в прямому ефірі робимо, вчимося разом з вами. Тому, будь ласка, будьте уважніші і дивіться зараз, ось як правильно потрібно надягати. Кулачок потрібно поставити під руку чи ні? Як вам зручно? Справа в тому, що є декілька видів тонометрів. Так. Є механічні тонометри, це коли є манжетка, є фонендоскоп у лікаря, і вимірюється тиск уже нагнітанням повітря в манжетку, і потім по першим тонам короткого ми вимірюємо систолічний тиск, по останнім діастолічний тиск. Є інші види тонометрів, все-таки наука не стоїть на місці, техніка розвивається, і зараз вже є напівавтоматичні тонометри, такі, як ми маємо зараз з вами. Тобто є манжетка, але ми вже не нагнітаємо самі повітря, це буде робити у нас апарат, і немає фонендоскопу, апарат сам оцінить тиск і покаже нам потім на моніторі. Пані Лідія, а що краще? От просто кажуть серед лікарів, що механічний, він, як правило, показує точні цифри, а електронний буває з похибкою. Так, дійсно, все-таки механічні тонометри, вони найбільш точніші вважаються, ну і для лікарів це найзручніше, звичайно, тому що у лікаря багато пацієнтів. До нас пацієнти заходять там кожні 15, 20, 30 хвилин, ми вимірюємо тиск. І, звичайно, автоматичний тонометр в такому випадку може дати великі збої. Так. Тобто буде велика різниця в тиску, тому що має пройти хоча б 15 хвилин між вимірюваннями тиску, щоб він показував точні цифри. Якщо цей час не витриманий, то може вже бути велика похибка. Тому для лікаря зручніше мати механічний тонометр, який буде все-таки більш точно вимірювати тиск, це раз. І по-друге, можна буде вимірювати, коли треба той тиск, коли є необхідність. Якщо я правильно розумію, можна мати саме електронний.
краще напівавтоматичний все-таки, так, тому що автоматичний тонометр – це той, який вимірює тиск уже на передпліччі, ага. Він сам нагнітає повітря, сам оцінює, немає манжетки на плечі. І він дійсно має досить найбільшу похибку серед всіх тонометрів. Що стосується напівавтоматичного, він дійсно найзручніший, тому що так. Вам не треба мати фонендоскоп, вам самому не треба слухати, нагнітати повітря і ще й оцінювати показники тиску. Це за вас буде робити тонометр, сам апарат. Ви тільки в правильне місце ваше стача наложити манжетку. Це перше. І друге, чим, в принципі, корисний цей тонометр, він дійсно дає можливість оцінити вашу саме динаміку. Тобто, якщо він навіть вас обманює на 10 мм тутного стовба чи на 5, то він вас обманює постійно, так? І ви знаєте, що у вас в Франції був тиск 130 на 80, ввечері він у вас був 135 на 80, тобто це ваш тиск, так? Якщо він у вас вже підвищився, то ви розумієте, що щось не те, так? Звичайно, бажано би було б провести калібрацію тонометрів і розуміти, чи він вас обманює, чи ні, щоб ви могли об'єктивно оцінювати все-таки цифри тиску, але, як правило, напівавтоматичні тонометри для використання в домашніх умовах дуже навіть добре. А з ним можна провести калібрацію? Я думаю, що так, це треба запитати в техніків, але, в принципі, можна оцінити і порозуміти, наскільки відрізняються показники. І ще дуже важливо для таких видів тонометрів – це підтримувати нормальний заряд батареї. Коли заряд батареї падає, похибка може бути більшою. Тому на батарейках бажано не економити і бажано їх міняти досить вчасно. Повертаємося до механічних. Давайте. А балакати можна під час? Краще мовчати і краще поставити ноги повністю на підлогу. Але все ж таки запитання ще. Потрібно бути в стані спокою, правильно? Тобто, щоб не було перед тим якоїсь активності фізичної, щоб ми зараз поетапно все розібрали. Дивлячись, яка задача стоїть перед нами. Якщо ми хочемо оцінити артеріальний тиск в стані спокою, то краще так, не хвилюватися перед тим, не робити якісь фізичні вправи і чітко оцінити тиск в стані спокою. Наразі у вас 150 на 92 і пульс 87. Досить багато. Ух ти. Ого. А дивіться, а от є така теорія, що треба 3 рази виміряти тиск, щоб дізнатися правду. Це правда чи ні? Якщо ми міряємо механічним тонометром, ми можемо це робити, але в принципі 3 рази за день, а не підряд. Тому що, по-перше, і стінка судин втрачає свої можливості, вона постійно, ми її пережимаємо, потім вона розширюється, тобто вже порушуються її процеси в стінці судин. І, по-друге, знову ж таки, тонометр, якщо це напівавтоматичний, він почне нам трошки брехати. Тому, так, я вже можу знімати. Так, ви вже можете знімати. А ось цікаво, дивіться, ви кажете, що підвищений тиск, а що це може бути все ж таки з причини? На що треба Максиму, наприклад, зараз звернути увагу, якщо ми бачимо ось такий результат? Ви ніколи не перевірялися з приводу вашого підвищеного тиску? Та, в принципі, ні. Було такого не було. Дивіться, разове вимірювання тиску нічого не значить. Можливо, він просто зараз в кадрі трошки напружений і хвилюється. Можливо, він бачить просто лікаря. Якби я була ще в білому халаті, є навіть така гіпертензія білого халату, коли хворі дійсно реагують на білі халати, ми в них фіксуємо підвищений тиск. Ні, у мене нормально, якщо що. Абсолютно не переживаю. Можливо, ще є якісь причини. Тобто, по одному вимірюванню тиску ми не оцінюємо. І діагноз гіпертонічної хвороби, звичайно ж, не ставимо. Але у вас буде домашнє завдання. Вам треба буде поміряти тиск вранці і ввечері, хоча б на протязі тижня, а краще 2, і записати це. І потім вже з фіксованими цифрами звернутися до лікаря, кардіолога. І якщо вони будуть дійсно підвищені, треба буде зробити додаткові обстеження, перевірити нирки, перевірити стан ендокринної системи, перевірити нервову систему, якщо треба, якщо є якісь порушення, дисбаланс в хребті особливо, теж це може бути причиною гіпертонічної хвороби, особливо в молодому віці. Так, дивіться, в хребті йдуть хребтові артерії, вони кровопостачають мозок. Якщо є якісь сколіози, остеохондрози і таке інше, якщо пережимається хребтова артерія, порушується кровопостачання мозку, і звідси ми отримуємо вже патологічну реакцію на тиск, і тим самим вас може підвищувати тиск. В людей молодого віку це досить часта причина. В більш старшого віку, як правило, це без причини. Все-таки підвищення тиску – це артеріальна гіпертензія, есенціальна, так звана.
Є навіть такий діагноз, коли ми не знаємо причини, не можемо її полікувати, і тиск залишається підвищеним, ми лише даємо пігулки для того, щоб тиск не підвищувався. Тому що підвищений тиск, це маємо всі пам'ятати, навіть якщо ви його не відчуваєте, навіть якщо у вас все добре з тиском 150, 160, деякі люди кажуть навіть 180, вони його не відчувають і все зовсім добре у них. Але це не значить, що його не треба лікувати. Mm-hmm. Тому що ми маємо пам'ятати, що це причина номер один інфарктів, інсультів, ризик розвитку розриву аорти і інших серцево-судинних ускладнень, страшних. Тих, яких ви вже 100% відчуєте, якщо це станеться, і потім це може привести до інвалідності. А ви сказали дуже цікаву річ. Буває таке, що от як визначити, що в тебе саме болить серце? Буває таке, що наче поколювання в грудях, так? А буває таке, наче пече. Так от який правильний ось цей перший дзвоник, що з серцем щось не те? Як правило, серце не пече, не коле. Якщо є різкий колючий біль, це швидше за все неврологія, защемлення м'язу якогось в грудній клітці і так далі. Якщо є пекучі симптоми в ділянці грудної клітки або за грудиною, так як галстук висить, якщо відчувається дискомфорт за грудиною, пекучого, давлячого характеру, то швидше за все таки пов'язано із серцем. Це вже серцевий біль. А, вибачте, ось тут якийсь момент про те, що про хворобу ми ось це кажемо, і ви кажете про те, що у молодих часто з'являються ці захворювання. А чому, на вашу думку, ці хвороби помолоділи? Як правило, хвороби серцево-судинні помолоділи, перш за все, тому що є, як ми вже говорили, пандемія 21-го століття, підвищення ваги у населення, і з кожним роком кількість пацієнтів з надмірною вагою зростає і зростає, і очікується їхнє зростання 2025-50 року, вже є статистика, і вона досить невтішна. І це, звичайно, приводить до розвитку серцево-судинних захворювань. Крім того, стреси в 21-му столітті ніхто не відміняв, це також може бути причиною розвитку гіпертонічної хвороби, а гіпертонічна хвороба, як правило, веде до інших серцево-судинних захворювань. Дислепідемії, порушення харчування, яке веде до дислепідемій. Крім того, гіподинамія. Знову ж таки, є гіподинамія, порушення синтезу холестерину, знову ж таки, гіперліпідемії, які нам не корисні. І знову ж таки, серцево-судинні захворювання. Факторів досить багато. Але з ними треба боротися. І все-таки наша задача, як лікарів-кардіологів, кардіохірургів, забезпечити населенню вчасну допомогу. Досить важливо займатися все-таки профілактикою серцево-судинних захворювань, особливо у молодих людей. Щоб... Ось у цей момент ви кажете зараз про профілактику. Цікаво, знаєте, зрозуміти, що є теорія, кажуть навіть лікарі, що якщо буде щось шукати, ви щось 100% знайдете. Проте все одно хочеться попередити свій стан. І з якого віку краще розпочати? З собою знайомитися зі своїм організмом. І з якою періодичністю потрібно робити ось цей огляд? Наприклад, там раз на рік зробити повне обстеження? Чи яким чином? Все залежить від стану вашого організму. Якщо ви абсолютно здорова людина, у вас немає надлишкової ваги, у вас не підвищується тиск, вам 25 років, то в принципі до 30 років можна розслабитися і не турбуватися про те, що у вас буде щось серйозне. Але знову ж таки, треба повернутися до того, чи обстежували ви своє серце хоч коли-небудь в житті. Всім, навіть до 30 років, бажано хоча б раз в житті зробити ехо серця або ультразвукове дослідження серця і електрокардіограму. Якщо там немає ніяких змін і немає ніяких симптомів, то в принципі до 30 років, а то й до 35, можна не турбуватися про своє серце. Починаючи з 35 років, особливо чоловікам, це прям обов'язково перевіряти ліпідний профіль, тому що інфаркт досить помолодшили. Я бачила інфаркти у людей, в принципі, 29 років був один в моїй практиці чоловік з інфарктом, але і в 35-39 років досить уже частіше вони зустрічаються, чим це було там ще 20-30 років тому. Це може бути. А в чому причина? От на вашу думку, неправильний спосіб життя, стрес. Чому у чоловіків це відбувається ось так раніше, тепер?
Ну, знову ж таки, то, про що ми говорили. Низка факторів, ну і плюс ще генетичні фактори, про які ми не говоримо сьогодні так широко, тому що ми на них не можемо повпливати. Є фактори, які можна змодифікувати, змінити і покращити своє життя і застрахувати себе. Є фактори, які ми не можемо змінити. І, звичайно, генетика відноситься до тих незмінних факторів. Генетичні причини, на них ще накладаються неправильний спосіб життя, порушення ліпідного обміну, надмірна вага. І, звичайно, це все комплекс факторів веде до того, що у чоловіків, як правило, вона раніше розвивається ішемічна хвороба серця, жінки вже починають страждати ішемічною хворобою серця в більш постменопаузальному періоді, тобто трохи пізніше. Але це не значить, що не може бути і в жінок раніше, як виключення може. І ми ніколи не можемо бути впевнені. Якщо приходить жінка репродуктивного віку і скаржиться на те, що є болі в серці, є підвищений тиск, що в неї не буде ішемічної хвороби. Ні, ми обов'язково її обстежуємо повністю по протоколу, як це має бути. Але, звичайно, розуміємо, що вірогідність все-таки цього знайти в неї ішемічну хворобу менше. Але обстежувати треба, тому що якщо ми не обстежуємо, то ризики досить великі. А при яких перших симптомах одразу треба йти до лікаря, до кардіолога? Якщо підвищується тиск більше 140 на 85, якщо ви фіксуєте, то бажано сходити до кардіолога і розібратися з причинами. Є причини підвищеного тиску в організмі чи немає? Якщо є, їх треба елімінувати, тобто ліквідувати. Так. Якщо немає, то потрібно розпочинати лікування артеріальної гіпертензії. Тому що ризики потім страшних серцево-судинних ускладень досить високі. Ну і хочеться на завершення уточнити, як же ж правильно от у повсякденні вести такий спосіб життя, аби не шкодити своєму серцю, а навпаки якось там покращувати його стан? Перш за все, ходити регулярно на огляд до лікаря, перевірятися, хоча б на раз на рік, якщо нічого не турбує. Після 35 років всім бажано раз на рік приходити до кардіолога, робити так званий чекап організму. Я досить часто для своїх пацієнтів це порівнюю з технічним обслуговуванням автомобіля, який ми робимо всі завчасно і ніколи не пропускаємо, бо боїмося, що він нас підведе і не буде їхати. І в мене як кардіолога завжди було питання, чого ж ми чекаємо, коли наш організм вже не буде їхати, і треба буде йти до лікаря, коли він захворіє, так? Чому не можна зробити це раніше, прийти, попередити захворювання, залишитися здоровим і, в принципі, не втрачати потім час на лікування, ну і гроші також. А фізичні навантаження, вони будуть корисні? Так. Фізичні навантаження, безперечно, будуть корисні, але вони мають бути дозованими, мають відповідати стану вашого організму і рівню тренування вашого організму. Якщо організм не тренований, то не треба зразу йти в спортзал, тому що почули від лікаря, що це корисно піднімати штангу 100 кілограм і так далі. Тобто потрібно поступово входити в фізичні навантаження, але однозначно для всіх буде корисно ходьба, мінімум ходьби це 10 тисяч кроків на день. Так. І це якщо буде в вашому арсеналі життя, то це буде досить корисно для серцево-судинної системи також. І взагалі для всього організму. Це рекомендація ВОЗ, мінімум 10 тисяч кроків на день, її бажано дотримуватися. А далі, якщо буде вже більше фізична активність, це тільки добре. Але ви маєте розуміти, з яким артеріальним тиском знову ж таки ви йдете в спортзал. Якщо ви йдете в спортзал з підвищеним артеріальним тиском, то користі може бути мало. Тому що фізичне навантаження дає далі підвищення тиску. Так. Це нормальна реакція, підвищений тиск на фізичне навантаження, компенсаторна реакція. Він потім на протязі короткого періоду буде знижуватися. Але якщо ви йдете вже з базовим високим тиском, він буде ще вище, і тоді ризик серцево-судинних ускладнень знову ж таки зростає. Тому прохання наладити свій тиск і потім вже йти в спортзал. Ну і на цій прекрасній ноті ми вам дуже дякуємо за те, що доєдналися до нас, розпочали ранок у нашій компанії. Дякуємо. Ну будемо здорові, а що робити? Будемо за серцем слідкувати. А я буду вимірювати. Ми як лікарі будемо тільки щасливі, якщо всі будуть займатися профілактикою і серцево-судинних захворювань буде менше. Дякуємо вам. Знаєте, після такої розмови одразу хочеться подружитися зі своїм організмом і все ж таки дивитися, щоб наше серце було у правильний такт. Ну, а ми продовжимо наш ранковий ефір. Сподіваємося, це інтерв'ю було для вас корисним. Якщо ви не встигли його додивитися, є YouTube-канал «Правда тут», і там буде чекати на вас саме це інтерв'ю.